партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 9 вересня у світі – багато на літературні дні народження. Саме цього дня народився український письменник Іван Котляревський, російський письменник Лев Толстой та італійський Чезаре Павезе. Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. Доброго дня! 9 вересня на Тернопільщині буде мінлива хмарність без опадів. Вночі температура повітря буде 5-10 градусів тепла, а в день 18-23 градусів тепла. Передаю привіт всій 6-й школі. Доброго дня, мене звати Дарина Кадєва, я буду читати вам прогноз погоди на 9 вересня. На 9 вересня у Тернополі мінлива хмарність без опадів. Вночі температура повітря 5-7 градусів тепла, а в день 19-21 градус тепла. У народному календарі із 9 вересня підійшов час збору горобини. Вживати її корисно як у сирому, так і сушеному вигляді, а ще готувати із неї компоти, киселі та вино. Я ж бажаю вам гарного настрою, зустрінемось на вулицях міста і на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.